Щасливо. Так. Бачите, мобілізацію робить проти цієї соціалітету. Щоб споминути і помолитися за жертв Голодомору 1932-33 років. Повернімось до тих років. Увійдімо в серце батька-матері, які не мають чим дітей нагодувати. А ще гірше, бояться їх самих пускати. Бо багато пропало у безвісті. Це містерія зла, мої дорогі, яке опановує людство. Ми іноді безсилі, щоб попертися злу. Але тому такі дні, як сьогодні, є важливими, щоб зберігати ці події пам'яті. Наші поминання мають сенс, бо вчать нас, що зло ніколи не може мати останнього слова. Зло колись буде переможене, у тому числі і гріх, і смерть. Хай це поминання зміцнить також і нашу молитву, щоб більш ніколи таке не повторилося в нашій історії. Надія на Бога ніколи нас не підведе.